Через що можуть посваритися справжні аграрії? Звісно ж, через корову. Вже півтора роки колишнього проректора Національного університету біоресурсів і природокористування Володимира Просяніка судять за те, що він нібито надав усну вказівку продати університетську корову на м'ясо одному з підприємств вдвічі дешевше. Такими діями він завдав збитків вишу на 5 тисяч гривень. Це не є затягуванням, так як справа була направлена на новий судовий розгляд. На даний момент відбулось четверте засідання. Це не є затягуванням, справа розглядається в розумні строки. Сам Просяннік переконує, це банальна помста за його діяльність на посаді проректора з фінансово-економічних питань. Мовляв, перед тим, як пред'явити йому цю дешеву корову, вона спершу неабияк прислужилася керівництву університету, злизала язиком дорогі кримські землі, які належать вузу, і попаслася у благодійних внесках студентів. Я провел 24 проверки по отдельным подразделам. Знайдені многомиллионные хищения в университете. И в связи с этим ректор и его окружение начали застосовывать відносно мене любые возможности для того, чтобы очернить их. Базируется обвинение по этой криминальной справе на одном, на том, что якобы я по телефону Коваленко примушував продати цю корову. Ніяких вказівок, ніяких указаний, підписів я не ставив, ніяких указаний не давав. Суд і досі не може допитати ректора університету Дмитра Мельничука. Він вперто не з'являється на засідання, тому наступного разу до нього буде застосовано примусовий привід. Аграрний скандал ціною у 5 тисяч гривень може значно дорожче обійтися його фігурантам, адже він ганьбить честь не лише проректора Просяника. Корова поставила величезну пляму на репутації самого ректора університету, та й так, що під ним може захитатися крісло. Ніхто її не присилав і ніхто її не рекомендував. Я його взяв сам і несу, як кажуть, цей хрест вже дуже довго. Ректор Дмитро Мельничук, сидячи у своєму кабінеті в оточенні обурених колег, розповідає, на роботу Просяніка взяв по добросусідському, бо той живе через хату від нього. Думав, що нормальна людина, а виявилося злісний шкідник. Звернули увагу мої керівники служб, керівники інститутів, факультетів, що просто йде блокіровка виплати коштів на наукові дослідження, на господарські роботу. А це дуже негативно, наслідки має великі, негативні. Що ж відбувається? Де? А от це незаконно, це незаконно, це незаконно. Так, а ти знаєш, що тут? Воно незаконно, так ти шукай, як поправити, як добитись, щоб воно стало законним. Що-то писати, дозволи якісь виключення, на то є керівництво в нас вище. От. А друге, що тобі кажеться, що воно незаконно, а юридичного висновку немає. Володимир Просяннік попався через те, що з колегами поводився по-хамськи і не прижився у колективі. От на нього і написали заяви троє ображених, каже ректор. Більш того, з'ясувалося, що у проректора на початку 90-х була судимість за розкрадання державного майна. Щоправда, вона вже погашена. Такі самі звинувачення на свою адресу Мельничук відкидає. Каже, до нього неодноразово навідувалася з перевіркою, але ж він і досі на волі. Хоча ректор і не виключає того, що під нього можуть копати так само, як і під його колегу і майже однофамільця, податківця Петра Мельника. Бо, каже, надто ласий шмат його університет. Ректору, наскільки я знаю, поклали гроші, він їх узяв. Так? А я б їх не брав. Ви думаєте, що ми зацікавлені, щоб це судиці тягнулися за стільки часу? Є друга сила, третя, вірніше, яка зацікавлена, щоб нас весь час матлошили. Це один університет, який має більше 30 тисяч гектарів земель. Натомість у міліції надзвичайним новинам підтвердили, голосіївським райвідділом розпочато кримінальне провадження щодо можливих зловживань в університеті. Було порушено 7 кримінальних проваджень, потім прокуратурою було об'єднано всі ці 7 проваджень в єдине одне. Значить, за частиною 2 статті 191 це привласнення та розкрадання майна. Зараз збираються документи, прокуратура передала цю справу до Голосіївського управління міліції, займаємося зараз ми, правоохоронці.
Сам Мельничук на наступне засідання обіцяє прийти, хоча й неохоче. Каже, він боїться, що колишній підлеглий почне на нього кидатися. Тим більше сьогодні ж в інтернеті дивом з'явилася інформація про те, що Просяник страждає на шизофренію. Навіть довідка є. Колишній проректор уже чекає на цю історичну зустріч.